Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас буде така величезна розпаковочка. Ось таких багато фішечок. Тут їх більше 20. Тому не забувайте підтримати відео лайком, підписатись і залишити ось тут внизу коментар. Я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, попередніх відео у нас були вже розпаковочки. Ми маємо деяку кількість вже ось таких от фішечок. Ось така є Каталіна, Капітан Дрейк, Томас. Я їх поставив, до речі, по номерах по черзі. Седрік, Магнус, Астрид, Олаф, Морган, Мінг, Чу, Капітан Хан, Біллі, Капітан Флінт, Око, Грай, Капітан Каврора, і ось зброя Баліста, Вогнемет, Промінь, Торпеда, Тесла Ган, Торнадо, і ось такий Адмірал Гоук і Капітан Грім. Ось такі в нас є фішечки, яких нам ще вже є, і нам ще ось ми будемо зараз розпаковувати і намагатись зібрати колекцію на кінець, бо я ще не всі відсканував. Не всі в мене є персонажі, кораблі і зброя. Тому погнали, зараз будемо доповняти нашу колекцію. Надіюсь, що ми це сьогодні зробимо. Так, ось така відразу повторочка. Магнус є. Починаємо нашу розпаковочку вже з... Так, наступний Місті. Вау, друзі, новий персонаж. Ось такий Місті. Круто. Нема в нас такої, тому кладемо її сюди. Давайте, а повторочки ось сюди, а ці йдемо сюди. Потім подивимося. Так, погнали далі. Далі в нас чуду Каталіна. Каталіна така вже є. Кладемо на цю стопочку. Потім ми ще їх оживемо в додатку. Кулемет, друзі. Здається, в нас такої нема кулемета. Якщо мені пам'ять не зраджує. Нова зброя кулемет. Так, наступна фішечка. Магнус. Знову Магнус. Такі у нас знову є. Тобто три повторки, дві нових. Так, йдемо далі. Наступний Мортира. Вау, друзі, ще одна. Такої точно у нас немає. І дивіться, відразу у нас вже аж дві є таких класних зброї. Тих, що у нас ще немає. Так, наступний. Капітанка Аврора. І така в нас вже також є. Дуже багато повторяється. Надрукували однакових багато фішечок. Чу-чум. Око. Око в нас також є. Його дуже і дуже забагато вже є. Надіюсь, що може прийде нова партія з новими фішечками. Так, йдемо далі. Адмірал Вільямс, друзі. Ось він класний. Чу-чу-чу. Морські вовки. Номер 8. Ось, круто. Отакої точно в нас немає. І це класно. Так, поїхали. Наступна фішечка, наступна чурум. Кулемет. Кулемет тільки що ми, здається, вибили. Так, кулемет це вже повторочка. Йдемо далі. Там, здається, ще нам одної зброї. Нам три зброї не вистачало. І око. Око, знову око. Поїхали, поїхали далі. Ду-ду-дум. Так, і дивіться, знову око. Ну, нам з цим оком просто не щастить. Чому його стільки багато? Навіщо? Брон, да. Ще одна нова фішечка. Це номер один. Ось такий класний корсарчик. Боцман, здається, що не помиляюсь. Так, йдемо далі. Наступний Олаф. Олаф, тільки що недавно був на початку відео. Ось така фішечка. Чук-чук-чук. Мінг. Мінг у нас уже є. Нам, здається, потрібно ще одного там... Пам'ятаю, Адмірал Вільямс, о, такий вже є, тільки що випадав, повторочка. Ну і погнали далі. Не зупиняємось. Око, око, звичайно ж око. Куди ж без тебе? Не буде випас розпаковки, якщо мені не випаде 5 фішок око. Так, далі кулемет, знову кулемет. Вже третя за цей раз кулемет.
Так, наступний Алі. Круто, вовки, ось він. Ще одна нова фішечка, номер 13. Класно. Так, і залишається у нас ось таких дві фішечки, друзі. Поїхали, дорозпакуємо їм. Так. Кулемет знову. Дивіться, скільки цих кулеметів сьогодні випало. Так, і остання фішка, це у нас... Морган. Морган також є. Ну що ж, ось такі нас сьогодні випали нові. Алі, Брон, Адмірал Вільямс, Мортира, Кулемет і Місті. І зараз ми їх в додатку оживимо. Поїхали. Ну що ж, ми зайшли в додаток. І як ви бачите, ось мій рейтинг. Дивіться, 3540, 5975 я вже пройшов ось цього зоряного шляху. Дивіться, 3540 це трофей, 230 ігор зіграв, 187 перемог, відкрито кораблів 9 із 9, відкрито персонажів 19 з 30 і відкрито зброї 6 з 9. Тому погнали сканувати і починаємо ми зі зброї. Ось такий кулемет. Ось такий прикольний кулемет. Переходимо до колекції, відкриваємо зброю. І як ви бачите, ось у нас кулемет цей додався. У нас ще залишається міна і мортира. Так, класно. Йдемо далі. І наступна це зброя мортира. Ось така прикольненька. Так. І є, відкрилась. І нам ще залишається одна зброя, це міна. І по зброї в нас буде все. Так, ну що ж, поїхали далі. У нас наступний персонаж Алі. Хоп, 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 повіджимався. Такий маленький качок, прикольно. Так, і ось. Це морські вовки. Ось, він додає плюс 7 до броні. До речі, дивіться вже, скільки в мене козаків вже 4-го рівня, армада 4-го, вікінги, морські вовки, дракони, мисливці 3-го і козаки також 4-го. Так, ну що ж, давайте відскануємо наступного. Це Брон. У нього на правій руці крюк. І, до речі, це вже він був ось відкритий. Це був єдиний персонаж, який був вже відкритий з кораблем. Тобто, ну, для початку гри потрібно було мати хоча б одного персонажа. Але ми зато подивились анімацію його. Ну що, поїхали. Адмірал Вільямс. Подивимося на його анімацію. Класна анімація, такий. Прикольно. Так, і як ви бачите, ось він, це з армади. Круто. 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 І ще раз круто. Ну що ж, а тепер переходимо до останньої. Це Місті. Останній персонаж, який нам випав в нашій розпаковці. Прикольна така дівчинка. Так, де вона? Ось вона. Мисливці. Ну і дивіться тепер, що нам залишається. Скільки? У нас відкрито
залишилась одна зброя і 8 персонажів. Один козак Тур, потім один мисливець Джек, дракон Вонг, двоє морських вовків – це Роджер, капітан Джонс, потім з вікінгів – капітан Свен, з армади Ненсі і корсар Еді. Ось таких ще нам залишилось. І тоді ми зберемо повністю всю колекцію. Ну що ж, оживили тільки що наших нових випавших персонажів. І тепер дивимось колекцію. Ось такий є брон у нас. 2, 4 номер, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 15, 17, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, одної зброї не вистачає, 35, 36, 37 і 2 капітана, 38, 39 легендарних. Ось така наша стопочка, дивіться, вона стає ще товща і товща. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, не забувайте підтримати відео лайком, підписатись обов'язково, щоб кнопочка у вас завжди горіла сірим кольором, і залишити коментар внизу. А я вам бажаю гарного вечора, до нових зустрічей, пока!